Ми знаходимося в даний час на території угідь Коломийської організації Українського товариства мистецтв та рибалок з головою організації Курбановичем Василем Ярославовичем. Мета сьогоднішнього рейду – охорона мисливських угідь. І на території району, в зоні діяльності філії, охоронними заходами будуть охоплені всі угіддя на території Коломийського району. Всі користувачі угідь, вся єгерська служба Коломийського району. І так ми намагаємося кожної суботи, неділі охоплювати охоронними заходами життєвий простір виду мисливської тварини на території району. Тому що чисельність мисливської тварини, її наповнений життєвий простір – це є багатство нашої країни. Ми, хто зараз в тилу, в цей важкий воєнний час, повинні піклуватися про багатство, багаті ресурси нашої держави. Василь Ярославович, може ви скажете про стан ведення у вашій організації мисливського господарства і про охоронні заходи? Ну, на сьогоднішній день у нас є 21 колектив первинної організації, налічується майже 600 мисливців. В районі, по цілім нашому районі 160 мисливців є на в ЗСУ, де вони добровільно і теробороні пішли служити. Ще скажу, що вони залишили от нас тут, аби ми за цим доглядали. І ми хочемо, щоб вони повернулися з фронту, щоб ми могли їм передати, сказати: хлопці, от дивіться, що у нас на теренах є. А звірина збільшилося. Ми зараз бачимо і велике поширення популяції кабана, і збільшилась кількість дикої козулі, одночасно і зайця, і, як не на жаль, багато лисиці. Але червона лисиця на даний час збільшилася у 5-6 разів, напевно, від того, скільки було при часі полювання. Тому що ніхто її не відстрілює, ніхто не бореться з їжаком. І це є досить таке, проблема і таке становище, що нам треба думати, як над цим питанням попрацювати. А от ще хочу сказати, що мисливці, які залишилися тут, вони дійсно дбають про це, охороняють, дивляться. В цьому році ми вивезли в угіддя більше 100 тонн зерна, 2 тонни солі, де буде розкладено зараз на зимову підгодівлю. Люди, наскільки заохочені, що хоч і полювання нема, ніхто тим не переймається. Каже, нам би саме основне, аби це було щось живе, природне, аби ми його бачили, аби ми десь могли поспілкуватися і подивитися на того зайчика чи на ту козульку. А у мене питання до вас так, Олексій Дмитрович. Дивлячись на так, як у нас держава в стані війни, ви перебували на сході України під час бойових дій. Як ви тоді про мисливство думали? Якісь у вас були тоді думки? Звичайно, що там закрадалася якась думка. Як би ви зробили? Що ви не доробили? Скажіть, будь ласка, якщо нам це дуже цікаво. Ну, я вам скажу чесно, мене не покидала думка день і ніч, що ті брати-мисливці, хто лишився в тилу, щоб вони піклувались про стан ведення мисливського господарства, всі користувачі. Я не перестаю повторювати, що життєвий простір виду мисливської тварини – це є багатство нашої країни, це є майбутнє нашої країни, це для наших дітей, для наших нащадків. От моє тверде переконання.